Є люди, як свічки, згорають, підходять у небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя. Зіркою такої величини для українців є поетеса Леся Українка. Її життя, як лаптики різнокольорового скла. Новоград-Волинський, Єгипетський, Київський, Італійський, Грузинський періоди. Така собі яскрава мозаїка. Ці пазли різняться не лише географічно, а й духовно. Це сходинки до творчої вершини вічності, хоча всі скріплені ниткою одного життя. Мамочко, саме сьогодні я зібралася до тебе писати. Як отримала твого листа, що дуже втішив мене і сам собою, і своїми прилогами. А вже ж годі заперечити, щоб бути голосом, волаючим у пустині без духу. Все-таки нікому не весело, хоч би він мав і так мало претензій на популярність, як я. Та не думай, однак, що я мало ціню уважні читання з руки ближчої родини. Ні, я його ціню найбільше. Це я зовсім щиро кажу. І успіх лісової пісні серед вас вважаю за великий тріумф собі. Тим більше, що я його не сподівалася чогось. Мені здавалось, що ти не похваляєш такого стилю. Ти не радила мені писати фантастичні драми з інших причин. Але мені здавалось, що й по существу, мала щось проти того, що тепер бачу, що я помилялась. Мені здається, що я просто згадала наші ліси та затужила за ними. А то ще я здавна тую мавку в умі держала. Ще ж із того часу, як ти в Жабориці, мені щось про мавку розказувала. Як ми йшли, яким з лісом, з маленькими, але дуже рясними деревами. Потім я, колодяжному, місячну ніч бігала самотою в ліс. Ми того ніхто не знали. І там ждала, щоб мені привиділася мавка. І над нечимним вона мені мріла. Як ми там ночували, пам'ятаєш, у дядька Лева з Полицьку. Видно, вже треба було мені колись написати. А тепер чомусь прийшов слушний час. Та я й сама не збагну чому, що рвав мене цей образ на весь вік. Лісову пісню я потім так підхорувала, що боялися повороту зимової історії. Інші речі менших нападів коштували, але ж одна не минула дарма. Вже нехай ніхто не скаже, що я ні горівши, ні болівши здобуваю собі лаври. Бо таке в буквальному значенні гору й болі кожнісінький раз. Та ще, як навмисне, ледве заберуся до якоїсь спокійнішої роботи, так і накотить на мене яка-небудь непереможна і спотична мрія. Мучить по ночах, просто п'є кров мою далебі. Я часом аж боюся цього. Що це за манія така? Моє здоров'я ліпше, ніж було торік було в нашій пти. А зовсім добрим воно ж ніколи не може бути. Ну, вась здорова, люба мамочку. Тут у нас уже по підвіконню колядують. Тож можна вже сказати святий вечір, добрий вечір. Всім, хто з тобою тепер. Моє вітання, Льоня і Феоктиста Семенівна, кланяються тобі. Святкуй здорова. Ще раз цілую. 2 січня 1912 року в Коні. Твоя Леся. Thank you.
Дорога Лесю, благаю тебе, не приїзди. Ти тільки даремно надірвеш себе, а мені не поможеш. Бо мені ніхто в світі тепер не може допомогти. І до того ж, ми можемо розминутись. Ти не повинна дивитись на цю агонію. Вона все ще триває. Це не по твоїх нервах. Я навіть писати тобі про це не хочу. Коли не писатиму, не бійся. Це я через те, що слів не знаходжу. Як буде треба, пришлю телеграму. Цілую тебе 1000 разів. Пишіть листи і надсилайте вчасно, коли їх ждуть далекі адресати, коли є час, коли немає часу, і коли навіть ні про що писати. Пишіть про те, що ви живі, здорові, не говоріть, чого ви так мовчали.